Лептоспіроз – особливо небезпечна інфекційна хвороба. В Україні захворюваність на лептоспіроз сезонна і зростає навесні і влітку, коли люди більше часу проводять біля водойм. Лептоспіроз – це небезпечна інфекційна хвороба із групи зоонозів. Тобто джерелом інфекції є домашні та дикі тварини, насамперед гризуни, польові, домашні миші, пацюки. Від людини до людини це захворювання не передається. Передається саме тваринами, а саме їхніми фекаліями. Тобто тварина-носій сечею переносить лептоспіру бактерію, заражає воду, продукти харчування і так заражається людина. Симптоми варіюються від легких до серйозних і навіть смерті. Захворювання починається гостро, з підвищення температури тіла до 39-40 градусів, виражені болі у м'язах, особливо литкових м'язах, ломота в тілі, головні болі. Після цього може бути почервоніння очей, блювота, діарея, ну і ураження нирок і печінки, як кінцева стадія. Буває жовтянична і безжовтянична форма хвороби. Жовтянична форма важча, вона проявляється пожовтінням шкіри. При ураженні нирок може бути зміна кольору сечі, зменшення її кількості. Якщо проявляються подібні симптоми, плюс був контакт із потенційно небезпечною водою, негайно звертайтеся до лікаря, тому що захворювання є дуже небезпечним і може призводити до летальних наслідків. З початку року в області зареєстровано більше 70 випадків захворювання на цю недугу. Серед них навіть є летальні. У Хустському районі зафіксовано 10 підозр на лептоспіроз. На щастя, обійшлось без летальних випадків. 5 в Хустській громаді, 2 підтверджено, Драгівські 2, 1 підтверджена і Вишкова 3, 1 підтверджена. Тобто 4 випадки у нас підтверджені. Згідно з результатами досліджень збудника, у 80% випадків інфікування, зокрема, джерелом інфекції є польові миші. Грузини переносять, є джерелами, не лазять по садам. Яблуки, груші, люди не моють, думають, що то своє впало, з'їли чаще всього. Таких причин інших нема. Фахівці кажуть, найкращим профілактичним методом від недуги є дератизація – комплекс заходів для знищення гризунів. З цього тоді, по цим джерелам ми провели в 14 осередках і на площі 312 квадратних метрів, крім суцільної дератизації. Дератизації ставляться мишеловки, відлов гризунів. Ризики захворіти на лептоспіроз суттєво зменшуються, якщо ви уникаєте перебування у потенційно зараженій воді і контактів з інфікованими тваринами. Також мити ретельно овочі, фрукти, всі, як із власного городу, так і з магазинів. Також проводити обробку вдома, не допускати вдома в себе чи там на роботі в якихось складських приміщеннях появу гризунів, пацюків. Лікарі застерігають, у хворого на лептоспіроз кожен втрачений день збільшує ризик розвитку ускладнень. Тому при високій температурі тіла найменші підозрі на лептоспіроз слід негайно звернутись до лікаря.